по-київськи, і ми продовжуємо вас бадьорити. До нас в гості завітала співачка Іларія. Українська співачка, учасниця гурту Іларія, композитор та поетеса. Іларія знана за участю у багатьох українських телепроєктах, але перевагу надає нетиповій для широкої аудиторії музиці етно, софт та фолк-року. Іларія, доброго ранку. Доброго ранку. Ось у нас таке традиційне запитання, ось хто до нас приходить в гості, його найчастіше задає Альбіна, але цього разу вирішив поставити це запитання я. Скажіть, будь ласка, як почався ваш ранок і як взагалі ви прокидаєтеся, що робите ось найперше зранку? Ну, я нещодавно одружена жінка, тому я прокидаюся з поцілунку коханого. У мене дуже романтично. Да. Але сьогодні мене розбудила наша кішка, яка вирішила трошки погратися, і вона нас ранком замість будильника розбудила. Так що я не запізнилася на ефір. Завдяки їй. Ви досить молода жінка, але послужний список у вас великий. Ви і співачка, і композитор, і поетеса, і гурт свій маєте, і учасниця багатьох українських музичних телепроєктів. І сам собі продюсер. І сам собі продюсер, так. Розкажіть, з чого починала Іларія? От в якому віці, власне, ви почали свою кар'єру? Ну, кар'єру, я вважаю, все-таки почала тоді, коли вийшла на сцену як сольна виконавиця під іменем Іларія, а починалося все з захоплення дитячою музикою, навчання в музичній школі, потім навчання в інституті Глієра. Спочатку в училищі Глієра, потім в інституті Глієра. 10 років навчалася з двох факультетів, як теоретик, як вокалістка. У мене був доволі довгий шлях, мені дуже подобається вчитися. І я після закінчення інституту все одно продовжую вчитися, дивлюсь якісь майстер-класи, щось шукаю цікаве, нове. Розвиваєтеся? Ну, звичайно. Я б ще якусь освіту отримала, я думаю про це. А скажіть, а чому саме Іларія? Ось як виникла ідея така? Іларія – це псевдонім. Насправді, батьки мене кличуть Катерина. Тепер я вже Катерина Середа після заміжжя. А Іларія – це грецьке ім'я, а я маю грецьке коріння. І я для музики шукала відповідного імені, тому що музика доволі до мене почала приходити от просто раптово. І вона почала якось писатися дуже якоюсь новою, цікавою, дивною для мене. І мені хотілося якесь відповідне ім'я, яке могло б відобразити характер цієї музики. Я довго шукала собі псевдонім, а потім летіла літаком. І прямо в небі чомусь я це ім'я собі згадала чи обрала, якось воно прийшло до мене. А ось пов'язано з іменем, ось коли ви виходите на сцену, виходить все-таки Іларія, чи виходить Іларія, Катерина? Іларія, звичайно, Іларія. Ось, змінюється образ, так? Звичайно, так. Ну, це не поділ особистості, ага. А це просто мій антураж, моя роль. І, в принципі, це нормально, коли артист виходить під іншим іменем. Таким чином він може собі дозволити щось більше, ніж в житті. Тому що, виходячи на сцену, ми все-таки починаємо творити якусь музичну магію, так? І ми можемо дозволити собі виказати більше емоцій, ніж в житті. Тому, звичайно, Іларія. Розкажіть, чому обрали такий напрям? Тобто софт етно-рок – це досить непопулярний напрям, не для широкої аудиторії, скажімо так. Чому саме ці напрямки? Ну, це за покликом душі суто, тому що мені цікаво слухати музику, яка пробуджує в душі якісь певні емоції. І така музика пробуджує, от на сьогоднішній момент етнічна музика найбільше сколихує мені цих емоцій, думок, і мені дуже хочеться зробити так, щоб українську музику полюбили в світі. Не лише ми полюбили, тому що насправді дуже чомусь важко українці сприймають своє. Зараз трошки легше, зараз вже етнічно це модно. А ще рік-два тому чомусь україномовне, етнічне, це було на смак. На дуже маленьку аудиторію. І от моє завдання як артиста – донести світу, що українська музика така сама модна може бути як джаз, як соул, тому що це теж етнічна музика, так, африканська. Ось тому велике завдання на багато років життя. А в підтвердження цьому, наскільки дійсно прекрасною може бути така музика, ви принесли кліп, зараз ми послухаємо і подивимося. Увага на екран.
без крила кохання по. Просто заслухався. Ось бачимо, наскільки така музика, наскільки вона зачаровує, заворожує. Взагалі, особисто мені дуже сподобалось. І у нас такий вийшов приємний, м'який ранок завдяки вашому кліпові. Ну, дякуємо за те, що нотка. Абсолютно, да. Дякуємо за те, що ви принесли нам його, але мені цікаво, хто є вашою аудиторією і де ви виступаєте найчастіше? Де вас можна почути? Я колись думала якось виявити свою аудиторію, потім покинула цю спробу, тому що дуже різна публіка приходить на концерти. Дуже часто приходять цілими родинами. Від маленького до бабусів, дідусів. І всім є місце, всім цікаво. Кожен любить свій репертуар. Старше покоління більше любить народні пісні, молодь більше любить пісні в стилі етно, да, там, де є просто вкраплення етнічні. Тобто всім щось знаходиться. Ну, мені приємно бачити абсолютно різну аудиторію. Завжди наживо спілкуюся з людьми, і це дуже приємно. А де покличуть, де хочуть почути, туди їдемо. Це і Україна, і зарубіжжя. Тобто будь-де. А як взагалі в інших країнах сприймають етнорок, софт-рок? Саме українську етномузику. Прекрасно. Співають разом. Я була вражена. Багато разів я приїжджала до Казахстану, і казахи співали українською мовою разом зі мною. Минулого року я була в Англії, в Лондоні, і там люди стоячи взагалі слухали українські пісні. Тобто прекрасно скрізь, в Італії, в Польщі, чудово розуміють, тому що мова милозвучна. І в принципі, ну головне ж це передати емоцію. Люди приходять на концерт, можливо, не стільки послухати гарний спів, а отримати певну енергетику, емоцію. І якщо ти передаєш, якщо ти чесний в цей момент, якщо творчий потік твій дуже справжній, то люди це завжди прекрасно сприймають. Ну, ти бачиш, у нас не комерційна музика, це музика душі. Ми знаємо, що ви зробили обробку, прекрасну обробку пісні «Ой, верши мій верш». Вона лунала довгий час, лунала на екранах українських каналів, як реклама, як частина реклами. Але ми зараз вас просимо виконати акапельно. Добре, тим бачиш, що нещодавно мене запросили на подію, яка велику подію, присвячену квітки цисик. Яка буде на її день народження в квітні в Одесі, в оперному театрі. І мені дуже приємно буде там заспівати. Я, правда, буду співати іншу її пісню. Але ось «Верши, мір, верши» – це пісня моєї душі. Звичайно, це така візитівка, можна сказати. Ну, тоді ми з радістю вас послухаємо. Давайте. Ой, верши, мій верши, мій зелений верши, і уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше, бо перше мій було, барзе мій добре було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було. Браво, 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 просто браво.
Супер. До речі, це не єдина пісня, яку я обробила, тому що в мене був проект цілий, альбом «13 місяців», де я зробила обробки 13 аутентичних обрядових українських пісень від веснянок до колядок, цілий цикл через кустові купальські пісні, обжинкові, весільні. І цим альбомом я показала своє відношення до українського фольклору, сучасний. Іларію, ми вам дуже вдячні. Дякую. Ми вам дуже вдячні за таке душевне виконання і за такий ранок. На жаль, дякую. Час вимагає прощатися. Дякую дуже за запрошення. Отже, сьогоднішній ранок добігає кінця, але вдалий день тільки розпочинається. Ми прощаємося ненадовго, лишень до завтра, аби підготувати для вас чергову порцію цікавої, позитивної та найоперативнішої інформації. Дивуйтеся щохвилини, не забувайте посміхатися. Бережіть себе і миру вам.